Юрій розповідає, повертався з товаришем додому після спілкування із виборцями. Біля під'їзду побачив, як до них направляються кілька кремезних молодиків у балаклавах. Зловмисники наскочили на хлопців, ззаду підскочили ще кілька. Всього їх було близько 5 чоловіків. Треба дали профі, 100%, як більший спортсмен, скажу. Повезло ще, що ми так більш-менш змогли. Чому? Тому що працювали з двох направлень. Було чітко відроблено, точно заказ якийсь був, 200%. Гроші та цінні речі нападників не цікавили. Зробивши свою справу, вони хутко зникли. Міліція відкрила провадження за фактом хуліганства. Зловмисникам загрожує до 4 років позбавлення волі. Чи пов'язаний напад із політичною діяльністю постраждалого, правоохоронці ще не знають. В рамках уголовного производства будуть розглядатися всі можливі версії. Ми знаємо, що це були люди в масках. Ну, тобто, поки проводимо оперативно-розшукові мероприятия. Лікарі оцінюють травми як середньої тяжкості. Юрій Помазан зараз готується до операції на обличчі. Проте прогнози медиків оптимістичні. Вже через тиждень постраждалий має одужати. Нес сотрясення головного мозга, перелом склової кості, перелом гайморової пазухи справа, состояние середньої тяжкості. Ще один резонансний випадок, пов'язаний із побиттям учасників виборчого процесу, закінчився трагічно. У реанімації однієї з лікарень міста помер агітатор, якого побили 2 тижні тому. Це сталося на початку жовтня, але тоді його травми чомусь оцінили як легкого ступеню. За неофіційними даними, агітатор рекламував провладну партію. Мужчина обратився за медицинською допомогою 3-го числа, але 16-го числа сообщили в міліцію про те, що мужчина скончався в лікарні. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9-го каналу.